Я помогаю Сергею, у него теперь есть миссия помочь еще троим людям. Я очень надеюсь на скорейшую его вот эту реализацию его миссии, и потом мы что-нибудь еще большое пахнем вместе. Точка відправлення – Миколаїв. Спортсмен підготував необхідний запас їжі. Нічний дводобовий марафон вирішив плисти без зупинок на сон. Зараз наша мета – таким чином залучити кожного жителя України, котрі за себе і за сусіда скинуть якісь 50 центів. Я думаю, велика сума вийде в результаті. Дистанцію спортсмен фіксуватиме спеціальними трекерами, дані яких здасть згодом до Національного реєстру рекордів. Це має бути найдовший заплив в Україні, говорить Михайло Романишин. Максимальний рекорд на даний час у мене 56 кілометрів за добу. Це зовсім спокійна вода. Тут от все ж течія є, якесь попутне. Так от, зараз будемо її максимально використовувати, і солона вода не перешкода. За станом плавця слідкують тренер Карен Абрамов та фельдшер Олександр Ладейщиков. Я буду слідкувати за станом Михайла під час плавання. Дивитимося за ритмікою, технікою, що він не відстає, чи не набирає, наоборот, більше тягне. Коли він буде відпочивати, будемо перевіряти йому тиск та пульс, слідкувати за його показниками та і кормити його. Разом з Михайлом на сабборді 101 кілометр долає мандрівник Антон Бондаренко. Така дистанція для чоловіка не нова. Два роки тому поставив рекорд. За добу на дошці дістався від Києва до Одеси. Тоді мета була теж благодійна. Для мене складність буде якраз вітер. Для Михайла теж погодні умови грають важливу роль. Але я думаю, разом ми впораємося, тому що мета благодійна. Такий проєкт Михайло Романишин запустив, щоб привернути увагу до збору коштів на лікування колишньому спортсмену, товаришу Сергію Гречці. Підтримати ідею прийшла дружина Анжеліка Гречка. Говорить, спочатку у чоловіка були підозри на проблеми з серцем. У червні 2020 року лікарі поставили діагноз – гострий лейкоз. Зараз Сергій проходить другий курс хіміотерапії. Вже вдалося зібрати 50 тисяч гривень. На даний момент не можна сказати, яка сума буде точно у лікуванні, тому що хіміотерапію роблять безкоштовно, антибіотики колять щодня. Якісь надають безкоштовно, дуже багато ми купуємо. На даний момент необхідно досягти ремісії, щоб можна було говорити про подальшу вартість лікування. Можливо, це буде пересадка кісного мозку. Як долали маршрут спортсмени від Миколаєва до Очакова, на відео фіксувала супроводжувальна команда і викладала у соцмережі. Михайло сходив на сушу лише у дозволених місцях, зупинявся поїсти. Фінальна точка спортсмена мала бути у Кобливому. Проте на другий день запливу спортсмен повідомив, що фінішуватиме у Рибаківці. Причина в неправильному розрахунку кілометражу. Те, що розрахували гугл-карти, не співпало з розрахунком трекерів. Вже в Очакові було подолано 92 кілометри. Все через підводні течії, які додавали дистанції плавцю. З дитячого пляжу в Очакові марафонці відправилися о 16:00. 16 серпня на годиннику майже 22. Михайла та Антона вже чекають друзі та рідні. Через погіршення погодних умов спортсменів почало зносити хвилею. Зустрічати Михайла приїхала дружина Оксана Романишина з синами – Самсоном та Ілею. Я завжди підтримую, тому що це його життя, це його мета, це його мрії. Але без підтримки рідних, близьких, друзів, знайомих, тренерів, які зараз його зустрічають, нічого б не вийшло. Фінішував Михайло Романишин о 22:50 у селі Рибаківка. Загалом подолав 102 кілометри. Говорить, дуже хотів спати та сумував за рідними. Зносило, так, було складно. Зносило, так, важко місцями було трохи. Скажу вам, це не здорове плавання, це не про здоров'я. 100 кілометрів плисти не раджу або після довгої підготовки. Тренер Михайла Карен Абрамов говорить, найскладніше було, коли група зайшла у акваторію Очакова. Коли ми вже входили в акваторію моря в Очакові, була вже сильна хвиля і почалися труднощі. Тому що практично Михайло зупинився і заливало човен. І от останній ривок, коли ми хотіли сюди дійти, просто зносило хвилею в сторону. Не могли впоратися з течією і з хвилею. За два дні, що Михайло знаходився у воді, на рахунок Анжеліки Гречки надійшло 11 тисяч гривень. Повторювати подібну дистанцію плавець не планує. Тетяна Макушева, Василь Філімон, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.